ЗНО 2019. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 5 лютого та триватиме до 25 березня. Реєстрація на пробне тестування закінчиться 31 січня. Учнів ПТУ та студентів коледжів має зареєструвати керівництво навчального закладу. Випускники минулих років можуть це зробити і на сайті. Обов'язковий крок при реєстрації – вибір категорії особи. Загалом їх 5. Перша категорія – це якщо в 2019 році завершуєте навчання в закладі загальної середньої освіти, тобто школа, ліцей, гімназія. Ваша категорія – випускник закладів загальної середньої освіти. Це школа, ліцей, гімназія тощо. НВК. Якщо ви є учнем, студентом, слухачів закладів професійно-технічної освіти – і в поточному році здобуваєте повну загальну середню освіту, ваша категорія – учень-слухач закладів професійно-технічної освіти. Це друга категорія. І наступні категорії – студент закладу вищої освіти, випускник минулих років та для здобувачів повної загальної середньої освіти за кордоном. Реєстрація відбувається у 3 етапи. На першому оформляють спеціальні картки, на другому – документи надсилають до Одеського регіонального центру, третій – отримання від центру сертифіката ЗНО. Цьогоріч результати з української мови та літератури, історії чи математики та третього предмета на вибір оцінюватимуться як державна підсумкова атестація. Кожен учасник зможе обрати не більш ніж 4 предмети. Зазначимо, що основна сесія незалежного оцінювання розпочнеться 21 травня.